Вітаю вас, друзі. Сьогодні буде незвичайний влог, тому що Україна втратила великого письменника, патріота, захисника Дмитра Капранова. Я знайомий з ним був дуже довго, я навіть не можу пригадати, коли ми познайомилися. Ми безліч разів були на ефірах. Я пам'ятаю братів, які представляли своє видавництво «Зелений пес» на мистецькому арсеналі. Він був людиною чудовою. Вони взагалі обидва брати, які були самим позитивом. Вони були утотожненням того, що немає нічого неможливого, якщо вам це дуже потрібно. Вони багато чого неможливого хотіли зробити, і їм вдалося. Вони створили з нуля видавництво «Зелений пес». Вони, власно кажучи, одні з тих, хто і створили сучасну українську літературу, сучасне видавництво. Мені дуже шкода, тому що в мене завжди було таке персональне ставлення до братів Капранових. Ми завжди шуткували, що їх не можна відрізнити один від одного. І вони мене дражнили, давай, кажуть, ти будеш там третій брат Капранов. І я навіть колись, ми на ефірі казали, що нам троє братів Капранових. Да, можна от у нас Поярков буде братом Капрановим. Вони були неймовірні люди в житті. Точніше, він, Дмитро. Але розрізняти їх я не можу. Я не можу сказати він і він. Тому що вони в українській літературі залишаться вони. Вони і він злилося в одне. Вони зробили в тому числі неймовірну річ. Вони були одружені на дівчатах, які теж були близнюками. Вони були дуже позитивною. Це було дві позитивні пари. Вони справляли завжди таке, знаєте, шалено прекрасне явище. І, до речі, я дуже вдячний їм. Вони дали мені багато цікавих порад. З ними було дуже весело. Вони навіть певним чином надихнули мене на те, щоб завести свій YouTube-канал. Вони мені казали, що оце їх діти, чи хтось там з їх дітей, весь час знімав з них стружку, там, заведіть канал. І от, як все наше покоління, мабуть, нам треба частіше прислухатися до молоді. Вони завели, і цей YouTube-канал став страшенно успішним. А їх успішність, вона завжди ставала успішністю України. Вони по цеглинці робили і створювали ту Україну, яку варто захищати. Вони створили от ту неймовірну потребу українців, вони внесли в це себе, своє життя, своє натхнення, свою творчість. І з першого дня агресії вони стали на захист нашої батьківщини. Мені дуже сумно, тому що я не можу сказати, що він помер. Певним чином він загинув, тому що є психосоматичні розлади у людей. І всі хвороби, які мають українці і українки, вони загострюються від стресу. Стрес змушує прогресувати багато хвороб. І я впевнений, що Дмитро залишив нас передчасно, тому що саме переживання за долю України, саме оцей стрес, який він набув, особливо після вторгнення 22 числа, 22 лютого, 24 числа 22 року, вибачте, для мене, я хвилююся, тому що для мене це особиста втрата. І, так, на жаль, сталося, що я трошки захворів. Я, не пішов прощатися з Дмитром, тому що, не варто заражати людей вірусом і збільшувати проблему, якщо ти можеш цього не робити. Але для мене це особисте горе, моє співчуття його близьким, родичам і всім українцям, які, я впевнений, відчувають таку саму втрату, як я. Мені дуже сумно, мені дуже прикро. І
Я не хочу казати якихось пафосних слів, я не хочу робити з цього, ну, якийсь, знаєте, офіціоз, якусь обов'язку. Вони були дуже такими, знаєте, неформально позитивними братами. Такі брати і сестри. І от цей квартет, він сьогодні зламаний, він зруйнований Росією. Путінською агресією, цією ганебною імперією зла. Ми дуже раділи завжди, ми про це говорили, що нам повезло вирватися з тієї жахливої радянщини, коли, ну, була наша молодість, і ми були молодими людьми, ми пригадуємо той несмак, той імперський кошмар, який колись панував на нашій землі. І те, що Україна отримала незалежність, це завжди надихало. Це завжди піднімало настрій і давало їм натхнення. Вони могли зробити от просто позитив з нічого. Вони вигадували ці історії і зробити просто так видавництво, вдумайтесь. От ви просто пишете, вони чим мені близькі? Це щастя заробляти на життя тим, що приносить тобі задоволення. Я вважаю, що Дмитро прожив дуже правильне життя. Він займався любимою справою, і це приносило задоволення його читачам. Їх читачам. У мене назавжди оця буде плутанина, тому що їх і його, я не можу казати його, тому що їх. І я вже, на жаль, не можу казати їх, тому що його з нами нема. Напишіть, будь ласка, ті, хто читав, і навіть ті, хто не читав, але був знайомий з творами братами Капранова, з ними особисто. Що ви думаєте цього приводу? І мені дуже прикро, що Дмитро не дожив до того дня, коли настане перемога, що ми не зможемо відсвяткувати її разом. Покойся з миром, Дмитре. Ми будемо тебе завжди пам'ятати. Ми дякуємо тобі, що ти у нас був. Мені шалено приємно, що ми спілкувалися. Я пам'ятаю всі наші спільні ефіри, наше спілкування і твою посмішку. Це величезна втрата, друзі. Я на сьогодні прощаюся з вами. Вам усього найкращого і головне. Здоров'я вам. І нам всім. Обов'язково. Якомога скоріше. Отримати таку бажану, таку потрібну нам всім перемогу. І вона настане. Вона настане, тому що за кожним із нас обов'язково не заєржаві.